Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 7 грудня сьогодні у випуску. Зона підвищеної небезпеки. Сумчани озброїлися лопатами, аби прибрати зупинки замість комунальників. Майже 100 мільйонів гривень. Керуючий санацією Сумихімпрому підозрюється у заподіянні шкоди заводу. Зимова казка. Перший бал юристів об'єднав студентів і викладачів СНАУ. Зона підвищеної небезпеки. На зупинках громадського транспорту слизько і повно снігу, скаржаться жителі обласного центру. Аби змусити міську владу привести зупинки у безпечний стан для людей, активісти об'єднання «Сумчани» озброїлися лопатами. Снігопад закінчився, але пробратися до пішохідних переходів у зупинок громадського транспорту майже неможливо, говорять містяни. Про внутрішньодворові дороги годі й згадувати. Дороги почищені дуже плохо, до маршрутки, до тролейбуса добратися дуже тяжело, можна упасти, люди, які падають прямо на дорогу. Одинаково, що зараз, що раніше, ніхто нічого не чистив. Если чистили, то запоздание. Дороги около остановок вообще. Вот там, он дивиться, вообще. Там, як, ну, короче, погано дуже пересуватися. Аби змусити міську владу привести зупинки у безпечний стан, шестеро активістів громадського об'єднання «Сумчани» взялися самотужки розгрібати сніг. Всі стремляться, вони все в Європу, все декларують. Какие-то громкі заявления, а ви ж посмотрите, вон, ближайша остановка напротив. Хто-то хоче сказати, що вона добре почищена, а вважає, що ні. Вот посмотрите, пешеходный переход. Люди, особенно пожилые, еле через эти сугробы перелазят. Вот. Я считаю, или власть не умеет, или не знает, или не хочет правильно убирать остановки. Поруч з однодумцями роботу комунальників виконує Ігор. У дитинстві чоловік втратив руку. Ну, если я с одной рукой могу чистить снег, почему вы, наши чиновники, не можете этим заниматься? Законодавство України і місцеві правила благоустрою передбачають, що зупинки слід негайно чистити від снігу і льоду. Чому місто із бюджетом розвитку в 2 мільярди не може впоратись із цим завданням, активісти не розуміють. Є останнє предупреждение городським властям. Якщо от ми зараз всю цю нормативну базу, правила благоустройства станок, сьогодні лично передадемо Лисенко, якщо він через неділю не начнет чистить остановки так, как требуется, то мы будем все актировать и передавать соответствующие службы, чтобы они привлекали его к ответственности. Не встигли активисты відчистити зупинку на проспекте Лужпи, как появляется коммунальная спецтехника. Во время того, как мы начали чистить остановку, съехались все городские чиновники, самые главные, очень внимательно наблюдали, смотрели. Вот, и после того, как уже очистили остановку, решили прислать спецтехнику, других работников, наверное, до ремстроя, и начать чистить остановку напротив. То есть я думаю, что это своего рода победа. Мы все-таки своим примером показали власти, что нужно все-таки заниматься и решать городские проблемы, в частности, чистить остановки. Вот. Если городская власть понимает только такой язык общения, работать из-под палки, значит, мы будем продолжать свои акции подобные и не будем спуску им давать. Сумчани обіцяють проводити моніторинг стану усіх сумських зупинок. Якщо порушення будуть і надалі, звертатимуться до правоохоронців. Нагадаємо, у лютому цього року на слизькій зупинці по проспекту Лужпи загинула молода дівчина. Тетяна Мостіпан, Сергій Метенко, АТВ. Покарані за принциповість. У Сумах мешканці багатоповерхівок, які проти встановлення загальнобудинкових газових лічильників, почали отримувати платіжки із подвійною сумою. Люди шоковані, бо це катастрофа для сімейних бюджетів. За допомогою звернулися до сумського осередку «Укропу». Вулиця Івана Сірка, будинок 15. Попри сніг та холод, мешканці збираються у дворі, аби разом із представниками «Укропу» обговорити ситуацію із платіжками за газ. Люди обурені, від них вимагають вдвічі більше грошей. Все через те, що відмовились від загальнобудинкового лічильника. Почалося з того, що «Сумигаз» вирішив поставити на дом один общий счетчик. Ну, один общий счетчик – это, собственно говоря, на дом кто-то будет пользоваться, грубо говоря, кубометр газа возьмет, кто-то возьмет 10. Ну, кому оно надо? Платить за кого-то. Вот. Поэтому все отказались от установки этого счетчика. Тут же пришли письма счастья о том, что мы вас быстренько переводим на, в общем, не помню, сколько там купон, но увеличиваем, в принципе, в два раза. Ко мне пришла платежка
за газ, и там стоит двойное потребление газа. То есть не 4,4 на человека, а 8,8. И я пенсионерка, и такое платить, это не в моих силах. Такие, и вообще, я думаю, что это ж неправильно. Я писала заявление на установку индивидуального счетчика. Активіст Укропівець Владислав Купрієнко і раніше спілкувався з жителями будинку щодо газових лічильників. А тепер, говорить, є реальний приклад того, як можна відстояти свої права. Відбулася подія в Білопіллі, багатоповерхівка, там їх небагато, але люди з багатоповерхівки, там 4 особи, подали в суд, і вони вже виграли цей суд. Усі ці вимоги, усі вимоги точно такі, як ми з вами планували. Суд, ну це перша інстанція, в понеділок у них буде апеляція ще. Всі вимоги такі, як ми з вами планували. Тобто суд визнав, що незаконно збільшили тарифи, тарифи знизити, постановив, і постановив, що загальнобудинкові лічильники – це проблема суми газу. Член виконавчого комітету міської ради Укропівець Андрій Мельник настрій людей поділяє. Він переконаний, миритися зі свавіллям не можна. Пропонує спільними зусиллями виборювати справедливість. Ми всі прекрасно розуміємо, що на сьогоднішній день газова історія у нас з вами не закінчилась. Мало того, що поподнімали тарифи в 2 рази, а тепер у нас, оказується, ми ще не можемо посчитати, скільки ж ми газу потребляємо. И тот прецедент, который есть в нашем городе, в частности, вот в нашем с вами доме, это получается Сумигаз переложила все свои обязанности, да, на наши с вами плечи. Мы не должны с вами поддаваться на все эти, скажем так, легкие пути, а придется отстаивать наши с вами интересы и в судебном порядке в том числе. Партійці та жителі домовилися, якщо Сумигаз проігнорує їх вимоги, то вже найближчим часом подадуть позов до суду. В Укропі обіцяють справу довести до кінця. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Колишньому голові правління, а нині керуючому санацією ПАТ «Сумихімпром» оголошено про підозру. На офіційному сайті підприємства таким керівником названо Ігоря Лазаровича. Прокуратура звинувачує очільника у розтраті майна в особливо великих розмірах, службовому підробленні та легалізації злочинних доходів. Загалом сума заподіяних підприємству збитків складає 93 мільйони гривень. Підозрюваний у розшуку і, за даними прокуратури, вже місяць перебуває у Росії. Досудове слідство з'ясувало, керівництво ПАТ «Сумихімпрому» закуповувало піддони та мішки за завищеною ціною і безпідставно витратило на юридичні послуги 6 мільйонів гривень. Загальна сума збитків сягає 93 мільйонів. Це розтрата коштів за нібито надані юридичні послуги на суму 6,057 тисячних мільйонів гривень за юридичні послуги, які фактично, на думку слідства, не надавалися. При тому, що у штаті підприємства ПАТ «Сумихімпром» мається в наявності цілий юридичний відділ у складі 10 осіб. Повідомлення про підозру колишньому голові правління, а нині керуючому санацією «Сумихімпрому» отримала адміністрація підприємства і ЖЕК за місцем його проживання. Сьогодні повідомлено про підозру керуючому санацію даного підприємства. Він же до порушення провадження у справі про банкрутство ПАТ «Сумихімпром» був раніше головою правління цього підприємства. Ця особа з 6 листопада поточного року скривається від органів досудового розслідування. Вона вибула до території Російської Федерації за наявними провадженнями даними. Зрозумівши, що покарання, точніше притягнення до відповідальності, буде неминучим. Якщо підозрюваного не знайдуть, справа розглядатиметься у суді заочно. За розтрату майна, службове підроблення і легалізацію незаконних доходів Кримінальний кодекс України передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Крім того, прокуратура розслідує факт переведення коштів підприємства на рахунок благодійного фонду у 2012-2013 роках та доведення «Хімпрому» до банкрутства. В рамках цього ж кримінального провадження перевіряються ще обставини за одним епізодом – це правомірність отримання і подальшого перерахування на рахунки благодійного фонду «Сумський регіон», який доволі відомий вже на теренах Сумської області, з ним пов'язано було інше кримінальне провадження. Так от, ці 11 мільйонів гривень, вони були
перераховані на рахунки благодійного фонду підприємствам, які пов'язані із керівниками саме ПАТ «Сумихімпром». Нагадаємо, 99,9% статутного фонду ПАТ «Сумихімпром» належить державі. Тетяна Мостіпан, Валерій Коваленко, АТВ. На Сумщині правоохоронці розкрили жорстоке вбивство. Пошуки зниклої у конотопі дівчини привели поліцейських до чоловіка, з яким вона підтримувала близькі стосунки. Він зізнався, вбив жінку під час сварки, після чого вивіз тіло за місто і закопав. Конотопчанка відвела свою дитину до дитячого садочку, і після цього її ніхто не бачив. За три дні марних пошуків та дзвінків мати зниклої звернулася до поліції. В ході отриманої інформації було встановлено, що до зникнення 29-річної мешканки міста Конотопа є причетний 41-річний також мешканець міста Конотопа. В ході спільних слідчих та оперативних заходів було встановлено місце знаходження даної особи. Чоловік, з яким дівчина мала близькі стосунки, знайшовся у Києві, куди приїхав працювати. На допиті зізнався, вбив жінку під час сварки. Я думав, вона сознання потеряла. Вона лягла на пол. В армії я служив фельдшером. Хоча я не мав образування, я надавлював їй на серце руками, але потім зрозумів, що губи синіли у неї, і я зрозумів, що вона вмерла. Я умив її, стояв перед нею, плакав. Мені цей чоловік дуже дорог, я не можу простити себе за це. Попри душевні страждання, чоловік зняв з вбитої прикраси, а тіло завернув у плівку, відвіз у село і закопав на подвір'ї своєї матері. Знайомі загиблої досі не вірять у те, що сталося. Я Іру знала 2,5 роки. З нею спілкувалися дуже добре. Вона була дуже хорошою людиною, відкритою, чесною. Дуже любила свого сина. Це була довгожданна дитина. Стосовно затриманого, відкрите кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство». Йому загрожує від 7 до 15 років тюрми. За матеріалами сектору комунікації обласного управління Нацполіції АТВ. Аграрії братимуть участь у наступних парламентських виборах. На 10-му з'їзді, присвяченому 20-річчю партії, презентували оновлену символіку та представили нову команду. Детальніше про з'їзд аграрної партії, що проходив 4 грудня у Києві, у репортажі. Під Палацом Україна в Києві людно. Тут проходить 10-й ювілейний з'їзд аграрної партії. Попри негоду та ожеледицю, делегати з'їхалися з найвіддаленіших куточків України. Навколо партійних банерів справжній ажіотаж, обговорюють останні новини. 4 тисячі аграріїв поступово наповнюють залу. Люди чекають виступу лідера партії. Кожного дня населення нашої держави зменшується на 400-450 людей. Що це таке? Це 1,5 середньостатистичного українського села. З початку року населення нашої держави зменшилося на 130 тисяч людей, а більше 30 тисяч людей виїхало на роботу за кордон. Чому? Тому що немає робочих місць. Делегати обговорюють резолюцію з'їзду. В ній економічну політику Кабміну та парламенту називають згубною. Пропонують свій рецепт виходу з економічної кризи. Кажуть, гідні кадри вже є. У партії створено 19 професійних рад з різних галузей економіки. В процесі формування ще 8. Усі працюють на стратегію розвитку держави. Під час заходу оголошують про початок підготовки до наступних парламентських виборів. А поки беруть участь у місцевих. Головне, щоб ми не підміняли діло словами. Тому щоб це була реальна децентралізація, щоб ми реально віддали власть громадам, землю громадам і денежні средства, які заробляє громада, віддали їй, щоб вони самі могли ними розпоряджатися. Тому що їм знизу видніє, куди треба направити гроші, або на дороги, або на дитячий садик, або на школу, або на лікарню. Під час з'їзду делегати затверджують оновлений склад керівних органів партії, президії, політради та заступників голови. Також презентують нову символіку. Партії уже 20 років. З галузевої політичної сили вона стала загальнонаціональною партією. Тож емблему оновили й осучаснили. Схід сонця над зеленими ланами – це багатство і потенціал України.
Сумський геріатричний пансіонат відчинив двері. На зустріч запросили гостей з районів, аби показати, в яких умовах живуть підопічні, чим вони займаються і як зберігають здоров'я на довгі роки. В'яжуть, плетуть, співають, вивчають ази народної медицини. Такий звичайний день мешканців обласного геріатричного пансіонату. Кожен тут знаходить справу до душі, а отже сумувати, кажуть, ніколи. Дуже подобається тут, як казала одна жіночка, це тиха пристань. Добре ставляться і можуть спілкуватися люди, не бувають одинокими. Це дуже гарно, що вони не одинокі тут. Одні рятуються від самотності, а інші завдяки постійному медичному нагляду отримують шанс на друге життя. Олексій Максименко вже 6 років в пансіонаті. Каже, тут його життя і саме такі заняття і чуйний персонал поставили на ноги після тяжкої хвороби. У мене пошив інсульта, значить воно, що наша болезнь, вона привезли сюди. Ну а зараз я на ходу, та вони пішли подивили у мене в кімнаті, скільки медалей, скільки грамот. Ну, всі, і шашки, і шахмати, і є чому влікатися. Ці люди, а підопічних тут майже 200, спростовують стале твердження. Пансіонат – не будинок престарілих, а місце, де забувають про одиноку старість і живуть повноцінним життям. Ну, я, приміру, бросив хату, там у мене все капітально, все 9 на 9 хата, у Рем'янка 5 на 7, гараж, все такое, асфальт во дворе, і не жалкую, що я сюди пішов. Потому что если я бы там бы остался, то бы мне уже не было. Здесь хорошо мне, главное, и помытый, и убранный, и накормленный. Кімнати на одного чи двох. Кожен облаштовує помешкання на свій лад, відтворюючи домашню атмосферу. У Катерини Тимофіївни все у рушниках. Каже, коли йшла заміж, мала майже 30 вишиваних витворів. Те, що залишилося, прихопила з собою. Тепер її роботи радують око персоналу пансіонату, про який жінка говорить з любов'ю. Дівчата гарні, хай їм дає Бог здоров'я. І купають, і стирають, і їсти дають, бережуть. Все це показують гостям, представникам районів і сіл, аби на власні очі побачили, оцінили умови перебування, бо в Либінці чимало людей, які потребують сторонньої допомоги. На жаль, люди старіють і в свій час приходить та ситуація, коли людині потрібна не лише там часткова допомога, там приготування їжі або там прибирання домівки або там ще інше таке. Їм потрібна постійна стороння допомога і безумовно в такому випадку вже територіальний центр не в змозі забезпечити якісні надання послуги, такі як потребується людина. Тому дійсно от виникає питання, що краще б людина отримала соціальну послуги була б забезпечена в умовах такого стаціонарного проживання. В Сумському геріатричному пансіонаті розраховано на 300 осіб, готові прийняти ще 60 одиноких людей чи тих, кому потрібен постійний нагляд. На кожного йде 4,5 тисячі на місяць. Окрім харчування, медичного забезпечення, соціальних та побутових послуг, будь-які справи до душі. До закладу приймаються на постійне проживання особи похилого віку, які досягли пенсійного віку, а також інваліди першої, другої групи, старші 18 років, ветерани війни та праці. Ми працюємо в режимі відкритих дверей. У нас повністю організований день. До нас приїжджають гості. У нас гарно просто. Весело. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Вальс, полька та бельгійка об'єднали студентів і викладачів у зимовій касці. Під такою назвою у Сумському аграрному університеті вперше відбувся бал юристів. Організатори запевняють, мистецтво, помножене на якісні знання, дозволяє виховати справжню українську еліту. Каждый человек должен танцевать. Вот. И это пусть будет юрист, пусть это будет бухгалтер, неважно кто. Человек должен развиваться. Нам очень нравится вальс танцевать, так как это очень нежный танец, в котором можно показать свои чувства. Сумський аграрний університет увібрав найкращі традиції виховання сучасного студента. Саме тут за ініціативи ректора вишу у 1998 році започаткували ансамбль бального танцю «Свей». Нині цьому мистецтву навчаються і студенти, і викладачі. А напередодні новорічних свят вперше відкривають корпоративний бал юридичного факультету «Зимова казка».
Сьогоднішній бал – це такий невеличкий залік, де ми вітаємо, ми, викладачі, вітаємо молодь в нашому середовищі. Ми запрошуємо, розкриваємо руки нашому неформальному спілкуванні, ми показуємо, ми демонструємо, як це – навчатися на юридичному факультеті, на справжньому юридичному факультеті, який готує справжню еліту для нашого краю і для всієї України. Загалом на юридичному факультеті навчається за 300 студентів. Підготувати справжню еліту і гордість університету вже 3 роки поспіль допомагає спецкурс з європейської хореографії. Його опановують усі, хто бажає розширити власні можливості. Будущі спеціалісти – це не тільки научні якісь працівники або чисто професіонали своєго личного діла. Ми прекрасно знаємо, що багато договори, спілкування – це все відбувається на корпоративних вечеринках, як сьогодні, наприклад, або на якихось світських раутах. Студент має вміти себе вести, він має знати моральні устої, він має вміти спілкуватися. На балу студенти юрфаку спілкуються мовою танцю, вальс змінюється полькою, бельгійкою, а далі ритм блюзом. Кажуть, мистецтво допомагає без слів зрозуміти партнера і передати почуття. Ми пара, і це якось, як сказати, це підтримує почуття наші, розпалює в них вогонь. Від цього заходу очікуємо вражень, почуттів, емоцій. Танцювально-розважальна частина включає конкурс на кращого студента юрфаку 2016. За почесне місце змагається 5 кандидатів, що найліпше проявили себе у різних сферах діяльності. Інна Гримайло отримує грошову винагороду за найліпшу наукову роботу. Богдан Головач – за значні досягнення у спорті. Це Пухаліна – за розвиток художньо-культурного напрямку. Нудьга Валерія – за відстоювання інтересів рідного факультету. Перемогу у головній номінації здобуває студентський декан юридичного факультету Юлія Карпик. Університет дає хорошие возможности в многогранные вариации, как развиваться, как поднять себя, понять, что мне нужно от жизни. Вот, поэтому я не жалею ни на секунду, что выбрал этот университет. Я очень хотел попасть на бал, и я уже принимал участие в таких мероприятиях, и в этот раз я хотел бы очень станцевать со своей девушкой. Я вообще считаю, что каждая девушка в своей жизни должна побывать на подобных мероприятиях. Она здесь чувствует себя женственной. Мужчина становится галантным, и это очень приятно, и остается на долгую память. Мистецтво танцю, опановане в університеті, наповнює студентське життя незабутніми емоціями і відкриває нові перспективи. Як скористатися ними, залежить від молоді. Оксана Цибуля, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі на вас чекає прогноз погоди від моєї колеги. А з вами в студії був Сергій Єденко. Залишайтесь на АТВ.